Сьогодні консервую ось такі маленькі помідорки черрі. Їх зручно споживати. В банці вони виглядають естетично на столі. Мені дуже подобаються. І ці помідорки виходять солодкуваті на смак з приємним пряним ароматом. А щоб помідори були ще смачніші, я буду додавати ось такі овочі. Тут у мене корінь петрушки, морква, цибуля, селера, перець та гіркий перець. Якщо бажаєте більш виражений смак помідорів, щоб вони були пряні, ароматні, додавайте корені. Для більш нейтрального смаку додавайте листя, петрушки, селери і так далі. Корінь петрушки. Декілька кружечків моркви. Корінь селери. Цибуля. Цибуля для помідорів, часник для огірків. Для пікантності трішки перцю чилі. Трішки солодкого перцю. Заповнюю баночку помідорками. Ось так. Все те саме роблю з рештою баночок, поки не закінчаться помідори. Ну от, в мене було помідорок черрі 3,5 кг і вийшло 8 ось таких 900 грамових баночок. Тепер баночки з помідорами я заливаю просто холодною водою, аби відміряти кількість потрібного мені маринаду. Ось так доверху доливаю всі помідорки, всі баночки, вірніше, доверху. Тепер з банок зливаю цю холодну воду одразу і відміряю кількість води, аби не варити зайвий маринад. Я буду знати тепер точну кількість маринаду. Ось відміряю собі таким мірним стаканом на 1 літр і виливаю в кастрюльку воду. Другий літр води. І третій літр води. 3 літри маринаду. В описі ж я подам рецепт на 1 літр маринаду. Тобто помідорів ви можете взяти будь-яку кількість і маринаду вже зварити по своїм потребам. Все, водичку відправляю на вогонь та закип'ячу її. І так, вода закипіла.
заливаємо одразу окропом помідорки. Спочатку потрішки в кожну баночку, аби баночка з помідорками прогрівалася. І далі вже будемо доверху доливати повні баночки. І одразу накриваємо кришками, аби помідори гарно прогрівалися. Ось так, прикривши помідори кришечками, залишаю їх на 10 хвилин. Минуло 10 хвилин, ось цю водичку знову я зливаю в кастрюлю. Вона вже дуже ароматна, виливати її не потрібно. Вона тепла і швиденько закипить. А помідорки так прикриті і залишаю кришками. Ось так. Зливаю. Тепер до нашого маринаду потрібно додати сіль та цукор. В мене ось тут 3 літра води. На кожен літр я буду додавати по 2 чайні ложечки солі. Відповідно, це буде 6 чайних ложечок солі, так як в мене 3 літра води. Ось. І цукру. Цукру потрібно 6 столових ложок на літр. В мене 3, отже, додаю 18. І доводжу маринад до закипання. А в кінці вже додам оцет. Коли маринад закипів, тепер додаю на 1 літр маринаду 1 столову ложку оцту 9%. У мене ось такі гарні повні ложки столові оцту. 3 літри маринаду, відповідно 3 столові ложки. Прикручую вогонь на мінімум і починаю закатувати баночки з помідорами. Потрібно залити доверху самого маринадом. Щільно закриваємо і перевіряємо, чи не протікають баночки. Як бачимо, не протікає, все можна вкутувати. Поки приготувала собі тут плед і прикриваю банки, аби вони не охолоджувалися, а потім перенесу їх під ковдру і десь на 2 доби забуду за них, аби вони повільно охолоджувалися. І все те саме роблю з рештою банок. Заливаю, закриваю і вкутую. А через 2 доби подивимося на наші помідори. А через 1,5 місяця можна куштувати. Вони гарно настояться і будуть дуже смачні. Ну от минуло 2 доби, це вже 3-я доба. Подивіться, які помідорки в нас вийшли. Всі ціленькі, гарненькі. Мені дуже подобається цей спосіб консервування, заливний спосіб. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви спробуєте його приготувати. А я чекатиму на ваші відгуки. До нових зустрічей та смачного!